А це знову я вам показую кота. Його звати Кацо. Ану, Кацо, ану давай, проснися, я ж тебе знімаю. Не хочеш, ні? От бачите? О, ану скажи привіт. Ну скажи щось людям. Ну він зараз сонний, нічого не соображає. Але бачите, яка в нього мордочка, він такий розумний. В образі, да, Кацо. Кабанчик такий великий. О, бачите? В магазині живе. Директор магазину.